Традиційна нарада при міському голові на цьому тижні відбулася за оновленим регламентом. Відтепер пленарні засідання відбуватимуться кожної першої та третьої середи місяця о 15:00. Міський голова, підводячи підсумки новорічних свят, приділив увагу авіакатастрофі українського літака в Ірані, підкресливши, що це є черговим доказом того, що світ дуже недосконалий та небезпечний. А далі, перш ніж ознайомити присутніх з планами на 2020 рік, підвів своєрідні підсумки роботи усієї Славутицької громади у 2019-му, зазначивши, що Славутич посів перше місце у рейтингу інституційної спроможності і сталого розвитку малих та середніх громад України серед 1321 міста та ОТГ. Тут треба розуміти і любити своє місто, і любити самих себе, де ми живемо і як ми працюємо. І це наше з вами досягнення спільне, абсолютно спільне, тому що критерії дуже різні. Дуже різні критерії в багатьох напрямках – енергоефективності, енергозбереження, екології, сталого розвитку, залучення інвестицій, можливості для залучення інвестицій і всього іншого. І цим треба користуватись і тримати цю марку. А далі змістовно обговорили план роботи на 2020 рік. Першим завданням стоїть розробка стратегічного плану дій для розвитку міста до 2027 року. Ми мали стратегічний план до 2020 рік. Настав, ми його аналізуємо, наскільки він виконаний. Створено робочу групу при міському голові, яка буде займатися формуванням нового стратегічного плану по напрямкам. По відповідним напрямкам будуть фокус-групи. І я сподіваюся, що ми за 3-4 місяці вийдемо на презентацію нового документа для громадського обговорення. Вся громада повинна прийняти участь в розробці стратегії розвитку міста на найближчі 7 років. Не менш важливим питанням є медичне обслуговування. В пріоритеті реформи другого рівня, а саме вторинної медицини, а також придбання томографа, вирівняння заробітної плати лікарям первинної та вторинної медицини, заохочення персоналу та підсилення матеріальної бази. Та разом з тим міський голова наголосив, що ми повинні перейти від концепції надання медичних послуг до концепції охорони здоров'я. Це набагато глибше, ніж просто надання медичних послуг. Це і реабілітація, це і профілактика. В нас дуже погано працює сьогодні профілактика. Ми втратили те, що було 20-30 років назад. Щеплення. Щеплення від вірусних захворювань, які сьогодні розповсюджені в усьому світі і щороку оновлюються. І потім ми більше витрачаємо коштів на лікування, ми втрачаємо ресурс по виробництву продукції або надання послуг у вигляді людського ресурсу, коли люди на лікарняному. І про це не задумуємося. Кажемо, що медичні послуги – це все, що нам треба. Ні. Нам треба навіть не охорона здоров'я, нам треба концепція здоров'я міста. Це і фізичне здоров'я, це духовне здоров'я або ментальне здоров'я і психологічне здоров'я. Що стосується освіти, міська влада повинна розглядати перспективи Славутич – місто-університет. Місто-університет – це і освіта, це і наука, це дослідження, це і туризм, в тому числі, і все інше. Але ми постійно намагаємось залучити, крім середньої освіти, академічну вищу освіту або середню спеціальну освіту. Сьогоднішній світ змінюється. Він вимагає трошки інших підходів. Разом з тим, залучити сьогодні при цій демографії, при зниженні народжуваності, при зниженні кількості населення, відповідно абітурієнтів до Славутича студентів, практично нереально в академічні, в звичайні вузи, до яких ми звикли. Ми боролися за Севастопольський університет, щоб він мав місце в Славутичі. Пройшли певний шлях, але вперлися в те, що студентів немає. Без студентів ніхто не хоче навіть розмову вести. Знаходили навіть ресурс європейський під розвиток цього напрямку. Але знову-таки немає студентів. В такому потужному вигляді, що це було принаймні 200-300-500 студентів, хоч з цього почав. Є приклади в світі малих міст на 20 тисяч населення, де є 30 тисяч студентів. То це мета, мабуть, така блакитна мрія, до якої треба прагнути. Але сьогодні треба починати з малих проєктів. З шкіл. Арт-шкіл, IT-шкіл, курсів підвищення кваліфікації. Тобто, коли приїздять на короткий період часу до Славутича, а вся інфраструктура у нас є, ми готові її надати, і з цим треба працювати і розробити певний план дій.
Юрій Фомічев коротко прокоментував результати конкурсу на найкращий проєкт реконструкції центральної площі. Переможцем стала громадянка Сполучених Штатів. Це не означає, що по цьому проєкту буде робитись реконструкція. Це означає, що ми отримали бачення, яке можемо закладати вже в технічне завдання для проєктування реконструкції центральної площі. Вона потребує реконструкції. Ну, замінні плитки – це точно, да? Але вже якщо міняти плитку, то треба дивитись трохи в майбутнє і найближчі 30 років знімати питання про центральну площу міста. Продовжуючи тему благоустрою і планів на 2020 рік, в цьому напрямку питанням номер один залишається використання ресурсів централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Ми витратили потужний ресурс місцевого бюджету. Розробили проєктно-кошторисну документацію, провели експертизу цих документів. Подали всю необхідну документацію в Київську обласну державну адміністрацію. І сьогодні маємо навіть не 50% реалізації від того, що затверджено вже в переліку. А крім цього, у нас розроблені вже готові проєкти з експертизою, з усім і по лікарні, і по дорогам. До речі, дорога на Яків, дорога біля Арсу ентузіастів з цим страшним перехрестям, яке ми повинні відремонтувати хоча б частково до початку робіт. Тендер проведений в липні, а роботи не розпочаті. Дуже неефективно використовуються ці кошти. Дуже неефективно. Ми розуміємо, що замовник не надто змотивований, особливо в період змін державної влади. Це державний орган, державна адміністрація, це представник адміністрації на місцевому рівні, на регіональному, обласному, ми бачимо незацікавленість в реалізації цих проєктів. А вони для нас дуже важливі. Також у 2020 році міська влада має намір оновити центральний парк, а саме територію біля зеленої сцени. Зміни чекають і зону відпочинку на яхт-клубі «Білі вітрила» та велосипедні доріжки. Є бажання зробити їх зручнішими для велосипедистів та для маломобільних груп населення. Стежка здоров'я також серед пріоритетів на 2020 рік. Там планують виконати роботи з благоустрою, оновлення зовнішнього освітлення та встановлення відеокамер. Продовжується робота із розвитку туризму. Пріоритетним також є напрям енергозбереження в житловому фонді, зокрема термомодернізація будівель. В цьому напрямку вже працюють щодо термосанації ліцею. Що стосується інвестиційного клімату та підприємництва, то у 2020 році планують завершити будівництво інноваційного бізнес-парку і працюватимуть у напрямку наповнення його мешканцями. Бізнес-парк буде сучасна будівля з усіма необхідними енергоресурсами для того, щоб там проводити підприємницьку діяльність. Єдине, про що ми повинні заздалегідь подумати, це пільгові умови перебування, які ми планували в контексті нового закону про оренду. Це стосується і оренди комунального майна, це стосується і системи закупівель з 19 квітня, коли вступив в дію новий закон про закупівлі. І нам вже сьогодні треба думати, що ми з цим будемо робити. Є плани створити окрему структуру по закупівлям централізовану для всього міста, яка буде займатися проведенням тендерів по технічним заявкам підприємств, організацій, які є отримувачами бюджетних коштів. Що ж стосується відновлення спеціальної економічної зони, з боку Верховної Ради та Кабінету міністрів немає бачення створення спеціальної економічної зони у Славутичі. Хоча по цьому питанню є підтримка депутата Ольги Смагалюк-Василевської. Але Кабмін має подати відповідний законопроект, тож над цим питанням продовжують працювати. Також у 2020 році планують провести відкритий конкурс по залученню інвестицій у причал Якір. І тоді водна артерія, за словами міського голови, запрацює на місто. Дбаючи про безпеку та правопорядок в місті, міська влада готова матеріально забезпечити поліцію. А саме на суму 300 тисяч планують оновити матеріально-технічну базу, підвищити рівень роботи народної дружини та розширити мережу відеоспостереження. Крім того, розглядають можливість створення в місті єдиного моніторингового центру, що слідкував би за правопорядком в місті. У завершенні промови міський голова –
проанонсував культурні події, заплановані на 2020 рік, серед яких 4 лютого 50 років виповнюється місту Прип'ять. Тож для славутичан планують організувати поїздку до покинутого міста. Традиційну квітневу конференцію Інодеко цьогоріч виведуть на новий рівень і планують провести не лише у Славутичі, а й у столиці в Українському домі. Крім того, вже вдруге в травні відбудеться Golden Fest. Одразу три грандіозні події чекають на слідку. Традиційний день міста, масштабний Гогольфест та фестиваль європейських архітекторів. Золота осінь також відбудеться за будь-якої погоди. На комунальні підприємства чекають заохочення, але лише на ті, що сумлінно працюватимуть. У тому числі враховуватиметься і якість та швидкість виконання доручень, перші з яких вже отримали керівники УЖКГ, ДЕО та ЖКЦ. Зокрема, створення центрів прийому скарг та пропозицій від громадян, ремонт внутрішньоквартальних проїздів та стан території прилеглих до бігбордів. Представник поліції звітувався про криміногенну ситуацію в місті перші тижні року. Вадим Зуй доповів про результати перевірок частини дитячих садків на пожежну безпеку. У продовження теми Наталія Швець не лише оскаржила деякі з недоліків, виявлені комісією, посилаючись на відповідні норми та документи, а й наголосила, що має бути співпраця в цьому напрямку та сприяння відповідних служб щодо усунення недоліків. Тамара Нездимовська звернулася до міського голови, що Броварський міжрайонний відділ лабораторних досліджень планують передати на баланс міста. Бо інакше робота їх відділу буде зупинена. Тож планів роботи та труднощів на наступний рік чимало, а відтак є над чим працювати.